Я так люблю, коли зранку відкриваю очі, а вона вже тут, моя солоденька. Люблю її різну, зеленому, оранжевому, фіалковому. Їй все так пасує. Скільки б не були з нею, завжди мало. Нам ніколи не набридне з нею, бо це моя діва. Діва, як тебе не любити? Шукайте в магазинах «Агромолл».